Вони долають перешкоди та відпрацьовують прийоми захоплення. Службові пси, які неодноразово допомагали у затриманні злочинців, брали слід та несли варту, першими випробовують тренувальні снаряди нового майданчика для собак у Кам'янському. Серед них і Барон. Він працює в тандемі з кінологом-охоронцем Олегом Маліковим і дуже полюбляє смаколики та іграшки. Однак щойно лунає команда, він знову перетворюється на чотирилапого вартового. А от Аліна Пашковська привела на новий майданчик свою чотирилапу вихованницю Плюшу. Раніше, каже, доводилося вигулювати її лише на поводку. Тепер у тваринки буде простір для гри та тренувань на майданчику. Ми 3 роки добивались площадки, нас услышали. Тому ми просто безумно раді. Майданчик для собак розділили на 3 зони. В одній – різноманітні снаряди для вправ, в іншій – місце для великих чотирилапих, а третя частина – для мініатюрних песиків, як у Євгенії. Її 2, а то й тер'єрчика тепер зможуть бігати там вільно. Тут я гуляла до того, як построїли площадку, але тут не можна... Не вийшло собаку відпускати з поводка. Відвідати майданчик для вигулу собак можна буде 6 до 22, кажуть міські керманичі. За словами міського голови Кам'янського Андрія Білоусова, подібні планують облаштувати і у інших частинах міста. І ми в дальнейшому також зробимо такі об'єкти на лівому берегу і на Суцгороді, для того, щоб людям не приходилось їздити сюди в одне місце. Тут встановлені скамейки, урни, тут буде осуществлятися уборка. В случае необхідності будуть ремонтуватися всі ці спортивні сооруження. І всі, у кого є собаки, зможуть сюди приїжджати для того, щоб їх вигулювати і тренувати. У кожного свого питомця є определена своя площадка. Тобто, добро пожаловать, дуже приємно, що в нашому місті вот так при підтримці міського голови такі відкриваються об'єкти. Новий об'єкт у Кам'янському відкрили напередодні Міжнародного дня собак. Його у світі відзначають 2 липня. Отже, власники чотирилапих могли разом з вихованцями відвідати майданчик та провести час весело і з користю. Юлія Демченко, Євген Денцов, Open News, телеканал «Відкритий».